Я дуже хочу, щоб весь наш народ зберігав наші культурні традиції, а це предмети побуту нашого народу. Якщо ми не будемо зберігати свою культуру, то не будемо мати, що передати своїм дітям. Потрібно показувати, з чого їли, в чому готували, як прали, як прасували. В нашому районі, наприклад, сокирки ось ці, це були знайдені між селами Чигарівка і Нагоряни в лісі і в полі. Ось, а гладущики – це і село Боришківці, і Калиня, і Чигарівка, і Колибаївка, там різні збиралися, а рушники і купувала. Я дуже хочу старовинний ткацький верстат. От прялочка у мене є, а верстата немає. То я вже всім позамовляла, що тільки десь будуть бачити, якась бабуся може буде продавати, може їй не потрібно, може десь на горищі зберігається, то я собі хочу придбати і в майстерню особливо, щоб був верстат цей. Бо я ткаю на звичайних рамах, а хочеться попробувати на тому старовинному, як колись.